На этой неделе мы с вами получили новые платежки за коммунальные услуги. Ну, вот такие вот письма счастья. Цифры неприятно удивили. Вот только главный сюрприз нас еще, по-видимому, все-таки ожидает. Начиная с апреля тарифы будут повышаться и на электричество, и на горячую воду, в общем, на все. И люди просто опасаются, что скоро счет будет не на сотни гривен, а на тысячи. Ну, доходит до смешного. В социальных сетях уже появились объявления для киевлян. Я одно распечатал, а вы его сейчас увидите на ваших экранах. Объявление такое. В связи с резким повышением стоимости коммунальных услуг, предлагаем обмен вашей квартиры на новый дом в пригороде. Мол, там не нужно платить за отопление, за горячую воду и даже переезд обещают компенсировать. Ну, пока что все это похоже на аферу для доверчивых пенсионеров. Но вот мало кто из вас знает, что в Прибалтике такое уже было, когда люди просто уезжали из городов, ведь из-за реформ им не хватало денег на оплату квартиры. Станет ли это массовой практикой в Украине? Давайте просто сейчас разберемся, спросим у наших гостей, которые вот только что подъехали. Вечер добрый, проходите, пожалуйста, в студию. Представлю гостей. Алексей Кучеренко, министр по вопросам ЖКХ с 2007 по 2010 год. Человек, который... Вечер добрый. Добрый вечер. 2,5 года возглавлял министерство. Александр Сергеенко, директор аналитико-исследовательского центра Институт города. Доброго вечера. Доброго вечера. Спасибо, что пришли. Скажите, будь ласка, а ось головне питання у всіх, хто ці листи щастя отримав, це остаточні суми, чи ми влітку, ні, восені це, отримуємо ще більше, вдвічі, втричі? Це не справжнє щастя. Справжнє щастя прийде на початку травня. Скільки? Якщо буде продовжуватися в квітні опалювальний сезон, то в селі люди, мабуть, будуть платити мінімум 700 гривень, якщо не встигнуть оформити субсидію. В містах будуть платити не 10 в середньому по Україні, а приблизно 16-17 гривень за квадратний метр лише за опалення. Ну, якщо перерахувати, тобто, наприклад, якщо людина зараз платить 400, там прийшла нова платіжка, то це буде скільки? 700? Та ні, в однокімнатна квартира буде коштувати до 1000, 800-900. До 1000? Да, двокімнатна вдвічі більше приблизно. Ну, все залежить, багато залежить від кількості членів сім'ї. Чекайте, це протягом року чи тільки взимку? Будемо сподіватися, що ми повернемося до старої системи. Я називаю ті цифри, якщо так, як зараз законодавство, коли ми платимо в опалювальний сезон. Поки що по закону лише в зимовий сезон ми платимо. Зрозуміло. Не буде повний на 12 місяців. Ну, вже коли поміняють закон, якщо його поміняють, тоді, значить, буде трошки менше. Ви кажете, це не саме страшне. А що саме страшне? Ну, саме страшне – це те, що ціна на газ, яка закладається в ці тарифи, вона не є ані ринковою, вона не є економічно обґрунтованою, вона є політичною. І це треба визнати. Але, на превеликий жаль, якби в країні був антимонопольний комітет, то він би на початку сказав, що там монополія є, це не ринковий в нас стан, і, власне кажучи, не говоріть і не балакайте, хлопці, про ринкову ціну. Нам почали би лякати якимись там російськими ринковими цінами. Це не ринкова ціна. Це перше. Друге, так, нема питань, треба було, мабуть, підвищувати ціну на газ. Але першу річ мала йти мова про траєкторію. От я вам зараз наведу дуже таке скандальне резонансне визнання Павла Розенка, міністра соціальної політики. А ви зрозумієте, про що я. Два дні тому він сказав з приводу іншого, пенсійного віку. Він сказав, а МВФ і не вимагав підвищення пенсійного віку. Але тим самим, ви розумієте, він опосередковано каже, а МВФ і не вимагав такого різкого підвищення тарифів. До 17-го року це мало бути виконано. І чому ці хлопці вирішили так швидко все це зробити? Це перша помилка, траєкторія. Друга, це настільки недбало робилося, бо це мало ще треба було виконати професійно людьми, яким довіряють. Ну, вибачте, не можна ставити 24-річного хлопця на посаду от головного арбітра по цінах і тарифах в енергетиці. Бо цей орган має заспокоювати і йому мають довіряти, розумієте? Довіри немає. І тепер все це, на превеликий жаль, буде переходити в такі соціальні напругу. Ну, чекайте, якщо довіри немає, то де гарантія, що люди будуть платити за цими завищеними платіжками, за цими тарифами? Гарантії немає. З досвіду минулого року, коли ще незначне було підвищення протягом 3 останніх місяців, вже було видно, аналітики всі побачили, крива нарахувань пішла так, а крива платежів пішла вниз. Чим більше у платіжках, тим менше люди платять. Це з 2000 року перший рік, коли відбулося оце розходження кривих платежів і нарахувань. Якщо прогнозувати на цей рік, що буде? Далі піде вниз. Ну, вже очевидно, будь-якому
здравомислячому аналітику, очевидно, що далі піде лише вниз. Крива платежів буде падати. Минулий 2013 рок було 99% від нарахованих сум, 2014 – 92%, значить, 2015 слід очікувати 82%. Пане Олексій, ну а що робити? Дивіться, ну тарифи ж ми, ну вже ніхто не буде знижувати, у людей грошей немає. По-перше, я вважаю, що твоє утворення ціни на газ, воно було непрозорим. Я готовий доводити навіть в судовому порядку, що воно було нелегітимний спосіб. Там не було залучено споживача для того, щоб він перевірив цю ціну. І, власне кажучи, вона стала вкрай небезпечна. Я не хочу зараз лякати, повірте мені, але ж ви не випадково на початку розмови пригадали досвід Прибалтиці, да, по квартирах. Розумієте, ціна на газ, це ціна на тепло, приватна компанія, наприклад, «Київенерго», виставляє рахунки, ось такі заоблачні, накрутивши ще й свої, там, додаткові, в них таємниць багато, людина не може сплатити, йде нарахування боргів, потім, що, колектор приватний приходить і забирає квартиру, розумієте? Тобто підготували, що перерозподіл ринку житла, якщо не, це не буде збалансовано, якщо ця тарифна система не стане прозорою, не буде повністю 100% облік вже в цьому році, в нас немає вже 16-18 роки, в цьому році має бути здійснений 100% облік по теплу. Якщо їм нема, тоді нарахування, нормативи скоротити по кожному місту в 1,5 рази, щоб по факту платили. Це мільярдні суми. І ця, якщо цього не зробити терміново, то тоді, вибачте, це буде, як, ну, прогнозую, кризу неплатежів і далі інші якісь... Ну, чекайте. Вам скажуть, а давайте ми, є в такий простий шлях субсидії. Ось давайте ми малозахищеним дамо субсидії, таким чином ті, хто не може платити, будуть платити менше, і проблема вирішена. Ну, ви знаєте, це нонсенс, коли 70% чи 77% населення оголошуються бідними, відверто скажемо. По-друге, субсидія не вирішує проблему енергоефективності. Якби мені цю субсидію дали на стеклопакети, на нові батареї, на утеплення будинку і на лічильник тепла в багатоквартирному будинку, то була б інша справа. А так, це субсидія не для народу, не для населення. Це субсидія для того самого олігарха, який раніше отримав різницю тарифів з держбюджету. Абсолютно. Це ті ж наші самі кошти з бюджету, вони перекочовують, а тільки за іншою траєкторією. Через поточні там рахунки якісь. Люди ж їх не побачать, ці гроші. Розумієте, якби їм готівкою давали, то б вони перекривали всі крани там і заощаджували. А воно транзитом йде до олігарху. Тому такий механізм субсидії в умовах непрозорого тарифоутворення, це ті ж самі бюджетні кошти, потраплять до кишені олігархів. Це, ну, і друге, я вам просто просту арифметику наведу. Дивіться, 24,5 мільярди субсидій. На тотальний облік 100%, хоча б по теплу, по будинках, треба 3-4 мільярди. Якби ми витратили одноразово 4 мільярди гривень, це не такі великі кошти, то треба було вдвічі менше субсидій і назавжди, розумієте? То не на лічильники йдуть субсидії, а на те, щоб покрити збитки олігархів. Ось ця політика субсидіарна. Це одно, що реконструювати стадіон Олімпійський. От і все. Мільярд, врешті-решті мільярд доларів став коштувати, розумієте? Дякую, що поговорили, дякую за вашу думку і дякую за фаховий аналіз, тому що, ну, ми всі отримуємо ті платіжки, і дуже важко зрозуміти, які там ціни і чи насправді ми маємо їх платити. Якщо дозволите, одна порада швидка дуже. По кожному регіону викликайте в кожному місті на килим свого міського голову, робіть фахові експертні групи, ми вам можемо порадимо експертів. Бажано з Запоріжжя, хай з Дніпропетровська приїдете, в Дніпропетровськ, Запоріжжя. І хай ваш міський голова вигортає всі складові тарифи на тепло, на воду, на житлово-комунальні послуги і все таке інше. А боротьба за ціну на газ – це буде наша спільна боротьба. Єдиний, хто це зробив поки що, це мер Києва Кличко. Організував комісію, яка перевіряла тарифи. Дякую за зауваження і дякую за пораду. Порада дуже слушна, ну, бо мені дуже важливо, щоб було, щоб ми не тільки поговорили, а просто й пораду дали людям, яким доведеться це платити. Ми всі платимо. Дякую.